наша екскурсія скончена, можете йти додому. Добрий день, шановне господарство! Я дух-аховник краєзнавчого музея Жермунської школи. Мене зовуть Жермунчик. Я оберегаю експонати музея і заховую таємниці Жермунської землі. Ось вам 3 причини зазирнути у наш музей. Тут ви бачите самый поважанный экспонат нашего музея. Это не просто банк для кипяченої води, это справжній центр хатнього життя 19 століття. Так сказати, генерал стола. Ён був знойден під час краєзнавчої експедиції. Приведений у босский вид, і тепер він радує своїм бляском гостей нашого музея. А між тим йому 150 годов. Тільки тут ви довідаєтесь про таємниці Жермунського костюма. Той, що він самий старий у нашому районі і побудований з дерева у формі крижа, ви, звісно, ведаєте. А ось те, що під ним знаходиться поховальний склеп, у яким поховані Радзивіли, я кажу вам по секрету. Тільки у нашому музеї вам розкажуть справжню історію Жермунської школи, яка, до речі, бере свій початок з 17 століття. А у міжвоєнні годи тут діячила польська школа. А ось вам і пруфи, класні журнали з цієї школи. Ну все, шановне господарство, мене чекають справи, а вам усього найлепшого. Чекаю вас у нашому музеї.